Вас зараз же впізнають, ну це навіть не питання, це констатація, вас на вулицях впізнають. Так. А як взагалі ви реагуєте, як бути зіркою? І з якого моменту ви відчули, що, ну ви напевно так не кажете, так, я зірка, але ж десь от зрозуміли, коли це відбулося? Ну, після якого, можливо, фільму? Давно, ти були ж серіали оці, вони повиходили вже давно. Я можу сказати вам з певненістю, найінтелігентніша, найякась така шляхетніша, така... публіка, оці всі шанувальники, як кажете, поклонники «Звізди», це після «Свінгерів». Після оцих російських, де немає цієї теми, де не торкає, це іменно от ті почки і такі ж дівчатки. А от «Свінгери», та, нам дуже сподобалось, ви такі смішні там придурки, але це все і подача, і то, що тебе просять з тобою сфотографуватися, це дуже, ну, от як не дивно. Я сама пам'ятаю, як я минулого літа йшла повз парк Шевченка, я вас бачила, ви просто там йшли, і мені так захотілося підскочити, і думаю, ну і що я скажу, здрастуйте, ви «Свінгерів», тут така якась, але от я теж вас впізнала тоді, після «Свінгерів», до того я теж не можу згадати, бачила чи ні, але тепер я думаю, бачити вас частіше буду, та, і на театральній сцені також. І плюс до того, «Свінгери» — це франшиза, і там ми просто, ми дуже гарно зробили, там наша бригада, це люди, до речі, частково вони причетні до цього нового фільму про Стуса. От зараз має тут. Це люди, вони зразу розуміють, що при тому, що вони російськомовні більшості своєю, але таких патріотів України, ну, треба пошукати. І вони абсолютно, і люди розуміли, що переводячи це все на бутність України, треба якомога сильніше кидатися в українське. І ми зразу виділили те, що немає матюків, ми зразу виділили наш якийсь фольклор, і ми зразу виділили таку, ну, гарну нелітературщину. Ну, щоб не було цієї такої мертвої мови, то воно таке трошечки, ну, там без переходу в кугутство. І як ми об'єдналися, і ми зробили таку бомбу. От. І взірвали всіх. Да. А як ви, ну, критикували ж, дехто ж критикував, то... а як ви до цього ставилися? Ну, от, це вас якось ображало, чи, в принципі, ви готові до критики? Мені я здається, готовий. Що, напевно, цей фільм, я ж не знаю, але мені здається, що його критикували багато хто. Ну, ті, хто критикують, я скажу так, у мене, от, припустімо, дехто каже, типу, я сам з Житомира, і мене звуть, якщо російською, Міша. І мені кажуть, ти Міша, да? Ти з Житомира, і ти українець. Ага, понятно. І називають оце слово на літеру «Ж», ну і так далі. І мені завжди це так приємно, ну, там, не знаю, там, Джо Дассен, Скарлетт Йоханссон, Спілберг, Господи, просто Джізус, наш Спаситель, всі були євреями. А хто з тобою, чувак? Ті люди, котрі робили якісь свої пости, щось таке кидали, ну, з професійної нашої сфери, їм нема чим крити. Кіно відбито, кіно смішне. Кіно ні копійки ми з держбюджету не, ну, не взяли. Це все особистими коштами, особисто все було знято. Люди наслідували, щоб не було заграшу з Росії, то всі герої українці, все українською мовою має бути. І так далі, так інше. Припустимо, латишів, там є у них російська мова. Так, а ви ж у них є. При тому, що російською є такий Йобалтіс, це гітарист гурту Brainstorm. Він грає іншу роль, то що Довженко грає. От він говорить там, вони російською там говорять. А у нас люди виділили оце все, і навіть і коли, ну, ну я бачу, що нема чим крити. Ну, тему, якщо людина хоче начевити на тему сексу, я розумію, що вона, ну, значить, це ну, людину ця тема дуже бентежить. Болить їй дуже тема. Бентежить. Вона всім бентежить, але цій людині особисто. Дід Фройд був правий. Ну,